Тут смешная вышла історія, тому що вони зв'язались з опозиціонером. Я не знаю, там, можливо, Захід, можливо, Російська Федерація. Реакція Китаю на те, що відбувається зараз у Казахстані. Ну, произошло неприятне, тому що опозиціонери не знають українського язика. І тоді наступив чистий цирк. Добрий день. Я, чесно сказати, недостатньо хорошо розумію український, тому мені складно. А давайте спробуємо так. В нас є гості в студії, але ж ви зможете? Ми просто згідно з законодавством України по квотам не маємо права говорити російською в цей час. Так, да. Вони обращаються к гостю, сидить там какое-то чучело, і вони його просять, этого гостя, перевести для второго гостя то, що вони говорять. Наскільки вірогідно є та версія, що Токаєв усунув Назарбаєва від керування країною, принаймні навіть неформально? Ведущий спрашивает, насколько вероятной является есть версия о том, что... До какого абсурда все дошло? Все вокруг понимают русский язык, да? Ну, уже ты переведи, я не понимаю. Понятно, но квоты есть квоты, ничего не поделаешь.